знову до України. Луганськ 1 травня зустрів мітингом. Декілька сотень людей з російськими прапорами пройшли вулицями, не оминули захопленої обладміністрації. Під стінами людям нагадали про референдум і оголосили бюлетені для голосування вже готові. Ірина Стороженко далі. У Луганську 1 травня – традиційний вихідний. Людьми цей день сприймається як справжнє свято, бо люди переважно працюють на великих підприємствах і вважають себе робочими. Заздалегідь прибічниками ідеї федералізації та проведення референдуму тут було анонсовано проведення мітингу та ходи з різних точок міста. Таких точок збору я знаю з десяток, однак велике скупчення людей я побачила лише в одному місці. Я родом із Таганрога, живу в Луганську, мені подобається. А за чим мені демонстрація? Я за єдину Україну. Та у визначений час до пам'ятника Леніна такі зібралися дві великі колони людей. Вони об'єдналися, дорогу у центрі міста не перекривали, однак обидві колони супроводжувалися автівками ДАЄ. Потім, коли колони наблизилися до центру міста під російськими прапорами, кіоскерка завбачливо закрила своє робоче місце. Але демонстрація дійсно проходила мирно. Я навіть не бачила людей зі зброєю. Загалом зібралося близько 4 тисяч людей. Спочатку вони постояли під пам'ятником Леніна і потім рушили до захопленої обладміністрації. Ніякої особливої програми повстанці не готували. Це звичайна військово-патріотична риторика, однак лідери повстанського руху вони оголосили новину про те, що вже почали готувати бюлетені для референдуму, і мітингарі зустріли її бурхливими оваціями та гімном Росії. Дійсно праздник. І ще й тому, що 28 числа третій з'їзд представників делегатів провозгласив Луганську Народну Республіку. Це для меня вообще великий праздник. А чтобы вы не сомневались, что я гражданка Украины, я вам сейчас покажу свой паспорт. Потому что вы же можете показать, что я гражданка России, что мы все тут купленные. Сфотографируйте. Після того до слова виходили всі охочі. Дай Бог здоров'я нам, цим бойцям, що вже за нами победа. На счет газа, вот парень сказав, що нечим зажечь. Я родилась в Москве, живу здесь, на Україні, і Путін мені дасть газ, щоб вічний огонь зажегся. Водочка, де живим щитом становиться бабушки, дедушки. И ты понимаешь, и осознаешь, дай Бог, нас это бы не тронуло. Я Толик, я Карасев, я луганчанин. У меня стажа 25 лет, рабочего стажа, никто не подкупил. Каждый может меня проверить. Я не сепаратист, я Толяныч. Люди знають, я долі! Луганчани, з якими я встигла поспілкуватися на мітингу, говорять про те, що вони готові до незалежності їхньої області від України. І, власне, за весь цей час вони українцями себе і не вважали. Українські прапори тут продовжують знімати. І ось один, який майорів біля пам'ятника Шевченка, його теж спалили. Зараз на цьому місці радянський прапор. До усього українського, в тому числі і телебачення, луганчани ставляться здебільшого вороже, бо це для них символ поганого життя. А хороше вони вже не за горами із референдумом за незалежну Луганську Республіку. Мітинг тривав кілька годин, після чого люди почали розходитись. Ірина Стороженко, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.